Днями стартувала підготовка до капітального ремонту дороги Верхнє Водяне-Солотвино. Роботи почалися на ділянці шляху біля селища Солокопів. Цей автошлях довжиною більше ніж 12 кілометрів з'єднує дві територіальні громади – Солотвинську та Великобичківську. Як повідомляють у службі місцевих автомобільних доріг у Закарпатській області, ремонт автошляху буде проведено у декілька етапів. Відповідно до укладеного договору з підрядною організацією ТОВ ПБС, першочергово буде проводитись водовідведення, поглиблення існуючих кюветів та зрізання узбіччя. На теперішній час розпочато службою автомобільних доріг ПБС розпочато ремонтні роботи, а саме розчищено канави, замінено труби каналізаційні. Найближчим часом буде асфальтовано по проєкту 900 метрів довжиною дороги, шириною 5 метрів, дорога, яка об'єднує Солотину, Біла Церква і Середнє Водяне. Напрямом на Верхнє Водяне, на Бичків. Староста села Біла Церква каже, ремонт дороги сприятиме кращому транспортному сполученню в регіоні, а також слугуватиме належному функціонуванню індустріального парку, який планують створити у селі. Ця дорога буде служити як перспектива для відвідування родичів в Середнє Водяне, Біла Церква, Солотин і так далі. І буде великим пріоритетом для індустріального парку. Так як у нас найближчим часом буде індустріальний парк, будуть маленькі заводи, буде техніка, будуть машини, будуть їздити по новому асфальту. Дорожники вже вивезли близько 100 автівок ґрунту. Другою чергою передбачено влаштування щебневої основи товщиною 17 сантиметрів та влаштування нового 6-сантиметрового асфальтобетонного покриття.